Служба безпеки України відкрила кримінальні провадження щодо усіх топ-контрабандистів, які потрапили під санкції РНБО на початку квітня. Справи розслідуються і іншими правоохоронними органами. За словами Зеленського, такі дії влади можна назвати історичним прецедентом в Україні. Більше знають мої колеги. За моєю спиною головна будівля Служби безпеки України. Звідси минулого тижня повідомили, стосовно усіх фігурантів контрабандного санкційного списку РНБО було відкрито кримінальні справи. Між тим, секретар РНБО Олексій Данілов наголосив, від контрабандних оборудок Україна недоотримує біля 300 мільярдів гривень щорічно. Тож придивимось уважніше до тих, кого влада фактично вважає винними у вчиненні тяжких економічних злочинів. А саме до колишнього співробітника Служби безпеки України Олександра Кравченка. Передусім мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України. В Одесі відомий правоохоронним органам України по багатьох кримінальних справах фігурант списку топ-10 контрабандистів, полковник юстиції та колишній перший заступник начальника головного слідчого управління Служби безпеки України Олександр Кравченко завжди опікувався кримінальними схемами. Зокрема, найвідомішою в порту – арешт та вивіз контейнерів з товарами під виглядом подальшої утилізації. Але у дійсності товари продавались ним як контрабандні. Здебільшого такі оборудки проводились із цигарками. Це й стало основою капіталів Кравченка та його друзів. Всі наслышаны історії, которая связана з компанією Agroinvest Group. Сумарные убытки от мошеннических действий этой компании составили около 100 миллионов долларов. Останні два роки головне слідче управління СБУ розслідувало справу щодо заволодіння активами та зерновими груп компанії Agroinvest Group. Справу, зрештою, закрили, а зернові було вивезено і перепродано в Ордло. В оборудках з Agroinvest Group було привластено нерухомості та земельних ділянок оціночною вартістю у близько 2 мільйони доларів США. Джерела «Правда тут» повідомили журналістам, саме Кравченком було привластено врожай, а арештоване майно компанії досі перебуває під контролем низки його юросіб. Ввоз в Україну контрафактних і просрочених медицинських препаратів із Індії – це реальна проблема і огромний ринок. Щодо контрабанди фармпрепаратів, то Олександр Кравченко був помічений правоохоронцями і тут. Вже разом із дружиною Юлією Кравченко, яка через низку фармкомпаній пов'язана з відомим в Україні фігурантом кримінальних розслідувань громадянином Індії Джаїн Прадіп Кумаром. А разом вони постачали ліки до окупованої Росією частини Молдови Придністров'я. Відомо, що Олександр Кравченко вже обзавівся другим громадянством – Ізраїля, що суперечить українському законодавству. До всього правоохоронці розслідують участь колишнього силовика у незаконних грошових оборудках через його власну мережу обмінних пунктів Kid Group. Правоохоронці вже встановили, Kid Group використовують для відмивання грошей. Ба більше, ця компанія співпрацює з забороненими в Україні російськими компаніями, як то Яндекс.Деньги. Відомі також й факти контрабанди текстиля з Турції. Да, вся эта десятка в той или иной степени заслуживает своего десятка уголовных дел и привлечения к ответственности. И да, многие из них широко известны обществу. Шерман, Чудаков и Кравченко работают в Одессе. Они контролируют карго компании в Стамбуле и занимаются доставкой турецких вещей через паромную переправу в Черноморске. И поки правоохоронці вивчають десятки томів у кримінальних провадженнях щодо економічних злочинів та можливого фінансування тероризму, секретар РНБО наголошує. Це не тільки контрабанда. Там дуже багато ланцюгова така реакція, яка сьогодні є у нас, на превеликий жаль. І це не сталося вчора, це не сталося там тиждень. Це вже 25 років. Спрут контрабандний опутав всю країну. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут».